І зараз ці команди, які сьогодні ходили на хомяк, тяжко було. Всі разом говоримо, ми вийшли на гору Хомяк і в гору Ручки, і всі разом тільки. Ми то не скажемо так довго. Ми вийшли на гору Хомяк і вверх руки. Віка, які зараз у нас указання? Чай? Ми вітаємо до 9. До 10 вітаємо. Віка йде, говорить вам. Да.